Кукуріку, півнику. Українська дитяча пісенька. Кукуріку, півнику, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Ото моя хатонька край води, з хорошого дерева, з лободи. А на моїй хатонці крокви, з хорошого дерева, з моркви. Така моя хатонька край води, з хорошого дерева, з лободи. А на моїй хатонці лати, з хорошого дерева, з м'яти. Така моя хатонька край води, з хорошого дерева, з лободи.